Напередодні Дня Збройних сил України слов'янські освітні заклади організували низку тематичних зустрічей та концертів. В рамках заходів військових вітали зі святом, дарували номери, позитивні емоції, хендмейд-презенти. Яскравим прикладом такого свята став захід, що організував колектив 12-ї загальноосвітньої школи міста. 4 грудня тут зустрічали гостей у формі. Я очікую заряду енергії та якогось натхнення, тому що завжди військові – це ті, хто боронять наші кордони, нашу державу. Викладацький колектив ентузіазм дітвори підтримує. У залі сьогодні учні 9-11 класів. На сцені виступатимуть більше 150 школярів молодшої, середньої та старшої ланки. Не залишаються осторонь і вчителі. Сьогодні вони даруватимуть неабиякий вокальний презент. В цьому році основним із напрямків виховної роботи є робота з національно-патріотичного виховання. І сьогоднішній захід, який ми сьогодні проводимо до Дня Збройних сил України, саме і присвячений вшануванню тих людей, які стали сьогодні на захисті нашої України. Силами дітей підготовлена сьогодні концертна програма, виготовлені сувеніри пам'ятні, підготовлені солодощі, які ми передаємо воїнам. Робота проводиться дуже велика. Це і виховні заходи, і класні години. Взагалі, певно, можна сказати словами Василя Симоненка. Є чудові рядочки у нього. Можна жити, а можна існувати. Можна думати, можна повторяти, та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті, народившись, помирає кожна. Та живуть століття після смерті ті, хто роблять те, чого не можна. Наші захисники роблять все можливе, аби тримати мир і спокій в нашому Слов'янську. Тому свято, сьогоднішній захід – це для них. Ми їх любимо, ми їх поважаємо. Дай Боже їм миру, дай Боже їм здоров'я, і хай лиха куля оминає їх. А ми всі наші побажання спрямовуємо саме для них. Найкращі слова. Теплі слова вітання приймали від імені усіх військових представники роти Слов'янського військомату, добровольці Олег, Віталій та Андрій. Перед зустріччю із дітворою хвилюються. Кажуть, що відчувають відповідальність за те, якими побачать їх нові знайомі школярі. Та бажають дітям миру. Нам бути приміром для підростаючого покоління, хоча б показати себе з хорошої сторони, що воєнослужачий, як, ну, не знаю, це примір і показатель того, чого, як має вестися і бути мужчина, як говориться, в будущем. Що б не бачили війни, во-первых, мирне небо над головою, самое главное.